Вітаю усіх, хто з нами на каналі «Сім Ноцвята». Я Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія», і сьогодні вітання полине на Донеччину. Чудова юна принцеса, хмель Аріна сьогодні іменинниця. І вітаю тебе, Аріночко, з твоїм святом, хрещена Альона, яка каже тобі наступні слова. Моя дорога, мила та прекрасна похреснице, ти для мене як рідна донечка. І сьогодні для мене велике свято, бо ти стала на цілий рік старшою. Але разом з тим не тільки старшою, а ще на рік красивішою, щасливішою і мудрішою. Будь завжди такою ж гарною та веселою дівчинкою, усміхненою та сяючою. Прикрашай собою наш світ та ніколи в житті не сумуй. Коли ти смієшся, коли ти посміхаєшся, наша рідна сонечко, здається, світить ще яскравіше. І сьогодні я хочу побажати тобі щастя та здійснення усіх мрій, казкового життя та міцного здоров'я. Я бажаю тобі бути найщасливішою дівчинкою у цілому білому світі. Хрещена тебе дуже любить та дуже сумує за тобою, рідна Аріночко. З днем народження вітає і каже, що скоро приїде, дуже скоро, ти тільки чекай. Нехай пісня від хрещеної Альони стане сьогодні прикрасою твого святкового дня. З днем народження! День з радості починається, радість та швидше за всіх. Хай радість вам усміхається і в обійми швидко біжить.